Пуштинська об'єднана громада – одна з найбільших у Тячівщині з населенням близько 28 тисяч мешканців та площею 145 квадратних метрів. До ОТГ увійшли Буштино, Вонігово, Новобарово, Требля, Дулово, Кричево та Чумалєво. Передусім голова Буштинської територіальної виборчої комісії Іван Паш проінформував присутніх про результати виборів. Очільником Буштинської громади мешканці населених пунктів обрали 30-річного Руслана Янчія від «Слуги народу», який до цього був сільським головою Треблі. До селищної ради пройшли 26 депутатів від різних партій, двоє з них поки не зареєструвалися, але згідно законом, на це ще є час. Хочу подякувати Буштинській СТВК, яка в поті лиця, сутками не спавши, прийшли ми до цього кінцевого рішення. І беззаперечно подякувати тим людям, які працювали на дільничих виборчих комісіях, в різних умовах, в складних умовах, але вони свою роботу зробили. А найбільше подякувати виборцям. На час проведення сесії зареєструвались 24 обранці. Оскільки Руслан Янчій теж отримав мандат депутата, то відмовився від нього, подавши заяву. Голова СТВК вручив йому посвідчення голови Буштинської ОТГ. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду віддано служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Наразі у складі депутатського корпусу семеро жінок. Серед обранців є представники різних галузей, вчителі, медики, підприємці. Мають досвід як колишні депутати місцевих та Тячівської районних рад. Найстаршому депутату Івану Келемену 62 роки, наймолодшому Івану Бенці майже 25. Сподіваємось, що все-таки зможемо, є надія на молодь, змінити щось трошки і розвивати нашу Буштинську ОТГ. Є бажання, є команда. Я думаю, в нас це вийде. Руслан Янчій подякував мешканцям за довіру, пообіцяв не підвести, дотримуватись закону та захищати їх, привітав з обранням депутатів ОТГ і закрив перше засідання сесії у зв'язку з карантинними обмеженнями та щоб почути думки депутатів щодо складу ради депутатських комісій та виконкому. В Буштинську громаду увійшло 7 населених пунктів. У різних населених пунктах є унікальні можливості, є унікальні природні ресурси, надра або тощо, де ми плануємо їх розвивати. В першу чергу ми складаємо інвестиційний паспорт розвитку нашої громади та галузь, яку ми планували, як у нас у виборчій програмі було, сільський туризм, туристичну галузь. Мене радує такий склад депутатів, бо склад депутатів є різного віку. Це що означає? В першу чергу, що будуть ці покоління почуті. І нам легко з тим працювати. Крім цього, за словами голови громади, вже розпочалась робота над бюджетом на наступний рік, а старост сіл та заступників голови Буштинської ОТГ погоджуватимуть вже на наступному засіданні.